На сьогоднішній день, підкреслюю, на сьогоднішній день, адже ми живемо дуже в мінливому світі, і доволі часто якісь фундаментальні речі змінюються досить швидко. От на сьогоднішній день я бачу виключно один воєнний шлях. А якщо казати, вести мову про дипломатичний шлях, то це виключно ймовірне, можливе подібне рішення, виключно після зміни режиму в Російській Федерації. Ну, от цікаво, якраз напередодні нашої з вами зустрічі найсвіжіша новина, що оцей похід Пригожина, який ми довго обговорювали, він тільки там у червні стався. Олексій Данілов, секретар РНБО, він каже, що все це було продумано і узгоджено з Путіним для того, щоб закрутити дуже важкий механізм і розправитися із неугодними воєнними. Тобто, з одного боку, в цьому є сенс, і ми про це навіть чули від деяких експертів під час цього путчу. З іншого боку, я так собі думаю, занадто велика якась ставка і репутаційні втрати. Пане Георгію, що ви скажете, чи справді і таке могло бути, та і намагається Путін очистити своє оточення, щоб, не дай Боже, там його не змістили? Якщо чесно, я вважаю, це якась конспірологія, яка абсолютно безпідставна. Якщо було бажання та необхідність провести так звану чистку в рядах воєначальників російських, то це можна було абсолютно спокійно робити, тихо, без жодних там гучних заяв та розголосів, без використання загонів Вагнера в такий спосіб, який, в принципі, продемонстрував слабкість та неефективність центральної російської влади. І, ну, я абсолютно не підтримую подібну якусь конспірологічну точку зору, що це все було попередньо узгоджено. Так, такі думки були ще під час самого старту руху Пригожина. Але подальші події, під час яких загибли і військовослужбовці кадрові Російської Федерації, і, між іншим, окрім того, що проявили свою нелояльність до, ну, не до Кремля, так скажімо, поки що, а до керівництва Збройними силами Росії, проявили деякі воєначальники Росії, але величезний удар по всій путінській міфологемі, яка роками вибудовувалась в Росії, мовляв, все русське населення підтримує Владимира Владимировича і СВО, і весь цей бред. І навіть після того, як були досягнуті якісь домовленості і пригожинські банди повернули в іншу сторону, то Путін щонайменше тричі, з'являючись на публіці, в своїх промовах, в різних аудиторіях, тричі дякував народу за одностайну підтримку центральної федеральної влади. То, вибачте, але дивлячись на документальні кадри поведінки мешканців Ростова, які з задоволенням приходили, робили селфі, були такі, які і годували, і поїли вагнерівців, в той самий час, якщо я зараз не помиляюсь, в якомусь російському місті, яке у чорта на кулічках, чи то Пенза, ну, от зараз просто не готовий до цього запитання, але, ну, Бог зна де, було проведено автопробіг місцевими мешканцями на підтримку дій вагнерівців, на підтримку їхнього походу на Москву. І розповідати на цьому тлі про загальнонаціональну і рішучу залізобетонну підтримку центральної влади, ну, це абсолютно праві, це величезні репутаційні втрати, навіть в такому невільному інформаційному середовищі, яким є сучасна Російська Федерація.
Ну, знаєте, тут цікаво, коли ви зараз згадуєте тільки фрагмент того, який доводить, що Російська Федерація, ну, вибачте, тут якби інакше не скажеш, вони упороті. Та? Коли відбувався вище згаданий саміт в Джиді, то Дмитро Пісков, нібито висловлюючи, ну, фактично позицію Росії, він сказав, що так, а ми не претендуємо на всю Україну, ми претендуємо тільки на ті окуповані території, які вже записані до Конституції. Вони ще раз, я кажу, упороті. І при тому збирається 40 країн, чи то американці, наприклад, постійно вони говорять про діалог, про перемовини, про те, що треба шукати точки дотику. Пане Георгію, а як з ними шукати, якщо ми бачимо ось постпред в ООН Нібензя, ось Марія Захарова, ось Лавров, ось сам Путін. Ну, з ними неможливо, вони неадекватні, вони не так сприймають історію, як вона є насправді. Вони, як кажуть, вони ж не війну розпочали, вони прийшли рятувати нас. Це не вони напали, це НАТО готувалося напасти. То про що з ними взагалі можна говорити? І як собі цивілізований світ і дипломати справді уявляють, що з такою країною можна співіснувати? Я абсолютно з цією тезою погоджуюсь, з тими думками, які буквально позавчора в інтерв'ю виклав колишній посол Сполучених Штатів в Україні пан Файфер. І ну, він сказав фактично те, що я промовив на самому початку. За нинішніх обставин немає жодного об'єктивного підґрунтя для того, щоб вести мову про будь-які перемовини з Російською Федерацією. Звісно, річ ще раз наголошую, лише тільки єгипетські піраміди не змінюються з часом, і то вони зазнають певних змін. А те, що Путін не вічний, всі ці Лаврови, вони теж не вічні. Я не знаю, що хто швидше гримнеться, чи Путін від старості, чи Медведєв від алкоголізму цирозу печінки. Тому ну, поживемо, побачимо. За нинішніх, підкреслюю, за нинішніх обставин. Приводу для діалогу будь-якого я особисто не і не тільки я його не бачу. Одночасно треба ну, бути тверезою людиною і розуміти, що потрібно готуватись до будь-яких подій всередині самої Російської Федерації, і можна припустити, що якісь дестабілізуючі фактори, які можуть призвести до дуже стрімких внутрішніх змін на території Росії, внутрішньополітичних, вони можуть відбутись миттєво. І от для того, щоб не втрачати час і ну, не втратити якийсь шанс, для цього потрібно намагатись вести будь-які, підкреслюю, будь-які спроби діалогу, навіть з такими ідіотами, вибачте, як Медведєв, коли він тверезим, якщо він тверезим буває, то можна з ним про щось і поговорити. Навіть з таким відвертим циніком, як Лавров чи Небензя. Для того, підкреслюю, виключно для того, щоб не втратити можливість вплинути на перебіг подій в разі виникнення якоїсь екстраординарної ситуації в Росії. Час від часу, коли десь там чи західна преса, чи якісь інституції пишуть матеріали про майбутні рамку, наприклад, або миру, або завершення війни, пане Георгію, ви це чудово знаєте, вони вкидають чимало зради. Вона звучить наступним чином, що деокупувати, звільнити всі українські території, ймовірно, не вийде. Ми ж не можемо воювати там умовно до останнього українця, тому буде межа компромісу. Вона може бути різною, хтось використовує таке абсолютно отруйне поняття, як корейський сценарій. Що в принципі неприйнятно, мені здається, для українського суспільства. Хтось говорить про винесення Криму за дужки, ну і там, зокрема, тимчасово окупованого Донбасу. Якщо дивитися на соціологію, то українське суспільство не сприймає жоден із цих сценаріїв, та вони кажуть, деокупація повністю території. Але тим не менше, пане Георгію, треба теж бути свідомими, як кажуть, я завжди там цитую слова Олександра Мусієнко. Він каже, що ми будемо воювати, допоки в нас є озброєння. От, власне, і є та межа. Чи можете ви собі припустити? Вступ України в НАТО, долучення до Європейського Союзу за умов компромісу, що не всі території ми повертаємо. Ну, знов-таки повертаючись до своєї тези, все змінюється, не все нічого не стоїть незмінним і непорушним. Ті речі, які зараз можуть здаватися абсолютно неприпустимими, через якийсь час можуть виявитися абсолютно реальністю. І наше ставлення до цієї реальності
воно сьогодні може бути абсолютно негативним, а через деякий час під впливом деяких факторів воно може бути, ну, або нейтральним, або навіть позитивним. Що стосується озброєння, я абсолютно погоджуюсь з цією думкою пана Мусієнка, і про це краще, ніж ми з вами, знають безпосередньо наші захисники, які використовують озброєння, яке ми постійно отримуємо від наших союзників та партнерів. За різними оцінками, якщо раптом зараз припиниться надання воєнної допомоги, то тих запасів озброєння, які має наша держава, при нинішніх темпах ведення війни, їх вистачить ледь на місяць активних бойових дій. Що далі? Постає запитання. Переходити до просто партизанської війни? Саме тому, з моєї точки зору, в першу чергу представникам влади треба бути дуже виваженими та обережними у висловлюваннях під час спілкування з нашими західними партнерами. На жаль, останні події, вони, з моєї точки зору, свідчать про якусь чи то свідому, чи просто від великого навантаження та втому, вибачте, але неадекватність поведінки деяких з наших керівників. Починаючи від заяв чинного президента Володимира Зеленського напередодні Вільнюсського саміту, потім був його твіт просто в літаку під час подорожі до Вільнюса, потім була абсолютно, з моєї точки зору, якась неадекватна реакція на висловлювання міністра оборони Великої Британії, начебто почали всю цю, ну, я навіть не знаю, як підібрати слово, все це непорозуміння, я дуже хочу, щоб це сприймалося саме так, а не якусь свідому позицію. Начебто почали потрошку відходити та забувати, і раптом абсолютно ідіотський скандал, розмухування цього скандалу з нашими, одним із найближчих союзників, з поляками. Ну, мені хочеться вірити, що це просто якийсь дивовижний збіг обставин, а не свідома позиція керівництва нашої держави, яка врешті-решт абсолютно реально може призвести до псування стосунків з нашими союзниками. І в разі таких дій, ну, мені навіть, я просто навіть собі в голові не хочу уявити, які негативні наслідки очікують на нашу батьківщину і нас з вами. Я це, знаєте, пане Георгію, собі зазвичай пояснюю зірковою хворобою. Це коли тобі здається, що, ну, ти ж і тут у короля, і тут у президента, і президент США до тебе прилітає, і все довкола України, і ти схопив Бога за бороду, і тобі здається, що тобі все пробачать. А дипломатія показує, що ні. А в Польщі свої вибори, а у міністра оборони Великобританії свої амбіції, і кар'єра та нібито спинилась саме через любов до України. Ну і одним словом, та й ми бачили, що і Білий Дім дуже негативно справді зреагував на всі ці заяви, які ви згадуєте. Але у той же час я не можу вас не спитати, я всі ці місяці довгі повномасштабного вторгнення я ніяк не можу збагнути. От сьогодні, 15-ті роковини початку війни проти Грузії. Весь світ спостерігав за тим і знали, я впевнена, що вони знали, що таке Росія. Тут війна. Тут є Молдова, тут вони в Сирії, тут в них вагнери в Африці. І при тому вони нічого з цим не робили, ну і далі там ми прокинулися з вами всі 24 лютого. Чому Російська Федерація не стала Німеччиною 2.0, та в найгіршому сенсі, а Путін не став Гітлером? Чому і досі воно сприймається як, ну, не все так однозначно, русські ні в чому не винувати? Це наша дипломатія, це наша інформаційна політика, чи просто Захід занадто наївний? На жаль, це взагалі загальносвітова проблема. Це не проблема конкретних там наших політиків або конкретних західних політиків. Адже, по-перше, почалось це далеко не з Грузії. Дії Російської Федерації в той спосіб, який зараз зазвичай називають якимись гібридними способами, вони перейшли в спадок до Росії від дій Радянського Союзу. І те, що, наприклад, зараз відбувається на території 5 чи 6 країн африканського континенту, це наслідок дуже, з моєї точки зору, фахових дій
з боку Російської Федерації. І те, що відбувається зараз, наприклад, в Нігері безпосередньо, той ляпас, відвертий ляпас, який отримали французи, це наслідок оцієї недалекоглядної, можливо, навіть, я б сказав, слимакової позиції, яку протягом останніх щонайменше років 20 демонстрували в першу чергу провідні європейські країни. Я не буду відкривати Америку, але багато фахівців намагались достукатись до європейців, розповідаючи їм про всю небезпеку використання того, що зараз здебільшого називається м'яка сила. І, на жаль, це навіть досі це не отримало розуміння і оцінки. Адже в такий доволі неприємний приклад, якщо на початку лютого, на початку березня минулого року, за даними опитувань, лише 12 чи 9 відсотків німців довіряли російським засобам масової інформації, то зараз цей відсоток зріс до 24. Це зараз відбувається. Французи отримали, вибачте за цинізм, але те, на що вони розраховували, я маю на увазі їхня політика по відношенню до, коли їх попереджали, їм пояснювали, що не дарма Росія займається от подібною діяльністю не тільки в Німеччині, не тільки в Парижі, побудувавши просто карколомно величезний цей руський культурний центр, здається, так він називається, на відкриття якого приїздив і Путін, і патріарх Гундяєв. Це все робиться абсолютно недаремно. Недаремно росіяни свого часу витратили, якщо я зараз не помиляюсь, 56 мільйонів євро тільки для того, аби зробити переклад каналу «Супутник» на французьку мову. Вони використовували і протягом багатьох років величезні, шалені кошти на це. І ми намагались достукатись, продемонструвати все це. На жаль, все це залишалось абсолютно поза уваги. Бізнес в першу чергу. Потім ми там будемо розбиратись. Головне зараз спільні бізнес-проекти. І, на жаль, от наслідки такі, які зараз і заслужили ті самі французи зі своєю політикою. На жаль, я б дуже хотів помилятись, дуже. Але подібна політика всередині самої Німеччини, вона стрімко призводить до поширення рейтингів крайні правих. І нещодавній скандал, який, здається, вчора чи позавчора, черговий скандал, вибухнув щодо фінансування Росією діяльності цієї ультраправої німецької партії, яка представлена в Бундестазі, це ж не просто там якісь підпільники, кіндрати, то зараз один з засобів фінансування виявляється, що є там такий псевдописьменник, я по-іншому його назвати не можу, здається, прізвище Захарченко, здається, можу помилятися, уродженець Львова, між іншим, який член пен-клубу, але разом з тим він протягом останніх мінімум років 5, мінімум 2 рази на тиждень відвідує ефіри Соловйова та Скабєєва, виступаючи як європейський експерт, розповідаючи думки, які панують на території Німеччини. А він переїхав в 91-му чи 2-му році, емігрував до Німеччини. Зараз він виступає на підтанцьовках пропагандиста Соловйова, але як громадянин Німеччини, намагаючись продемонструвати аудиторії думки, які панують в німецькому суспільстві. Так от саме через цього, погань через цю, зараз виник скандал,
його спіймали на те, що він отримував від деяких російських структур, які афілійовані з Федеральною службою безпеки Російської Федерації ФСБ. Він отримував кошти, які потім, ну, вибачте так, обналічував в Німеччині і вже потім передавав їх в розпорядження цих ультраправих. Зараз почалось слідство. Безпосередньо поки що цього псевдописьменника його звинувачують в порушенні правил сплати податків. Але якщо зараз це слідство вийде на ті факти, що він після отримання готівки передавав її безпосередньо до політичних діячів ультраправого табору, ну це може бути взагалі загальнонімецький скандал. Попри всі звинувачення, що цю альтернативу для Німеччини Росія фінансує далеко вже не перший рік, але отак, щоб конкретно схопити за руку, ну такого не було ще. Якщо зараз це буде доведено і, між іншим, через судові інстанції Німеччини, це буде, я сподіваюся, певним кроком щодо протверезання німецького суспільства. Так, ви коли згадували про Нігер, а я згадала про те, що треба зберегти обличчя Путіна і Російської Федерації, і думаю, що оце якраз зараз Макрону так прям сильненько відчулося те, що він... А можна спробувати спіймати на слові, а звідки пішла ця фраза «зберегти обличчя»? О, ну давайте так, це було десь рік тому, в які, ну там, можливо, не стільки Путіну, скільки Російській Федерації, рік тому в якихось із розмов та було сказано про пропозицію Франції, так. Значить, хочу глядачам сказати, провів факт-чекінг. Вони можуть, глядачі, можуть зайти на мій канал і подивитись, щоб я просто не брехав. Я цій темі присвятив свого часу окреме відео. Так от, цю фразу і в компіляції з фразою про золотий міст, який треба запропонувати Путіну, її породив товариш Арестович. В той час, коли головою тристоронньої контактної групи був призначений покійний Леонід Макарович Кравчук і включений до складу Арестович. І це Арестович ввів в обіход цей термін. Треба дати можливість Путіну зберегти обличчя. І для цього запропонувавши йому цей так званий золотий міст, по якому він може вийти із кризового становища, залишаючи власне авторитет і зберігаючи власне обличчя. Тому я просто закликаю переважну більшість українців не мати одноденну пам'ять, як рибки гупі, а пам'ятати і не забувати, з ким ми взагалі співіснуємо, і хто нас оточує, хто опановує інформаційний простір нашої держави. Приймається, та, і знімається ця історія з зберегти обличчя від Макрона, скажу інакше. Макрон, він плагіатор. Да, Макрон – це все одно, все ж таки, представник того європейського світу, який був би не проти все ж таки замиритися, але оця фраза, вона знімається. І в продовження інформаційної війни, мабуть так, пане Георгію, мене буквально нещодавно запрошували на дуже круте канадське радіо. Це справді наші друзі, які вболівають за нас, співпереживають. І, звісно, більшість їхнього інформаційного простору, вони наповнені темою України. Але так вже сталося, що вони реагують і на запити своїх слухачів, глядачів, і от їм, значить, постійно вкидають, а що ж ви слухаєте тільки одну сторону, тільки українську? Це мені переповідав якраз ведучий, каже, ну давайте ж якось послухаємо і ту. І ведучий каже, ми якраз влаштували дебати, запросили Кашина і Якова Кедмі. А я кажу, сорі, а хто за яку сторону був? Ну, типу, що Кашин, що Кедмі. Але тим не менше, ми з вами ж часто якраз та аналізуємо російську пропаганду, для нас очевидно, що вони себе уявляють. І, а оцей запит, ну, Канада, ясно, що вона далека від нас, від нашої війни, хоча там величезна українська діаспора. Виходить, що і ми теж не допрацювали туди, якщо вони можуть собі
припустити, що людинка, яка каже вбивайте, бийте ракетами, це як у Кедмі, що це підходить. А де ж наш фрідом, дом, інформаційна політика? Там же мільярди грошей в це вкладаються. Окей, ми не можемо тягатися бюджетами з Російської Федерації, все приймається. Але ж це не може бути в нас нуль, мертва точка. Ну, з моєї точки зору, ми абсолютно програємо в інформаційному просторі. На жаль, мені здається, знов-таки, я не можу себе записати в ряди експертів в медіа, але мені здається, що це наслідки абсолютно примітивної, недолугої інформаційної політики на рівні держави, не на рівні там окремих підприємців, ведучих чи каналів, на рівні взагалі в цілому держави. І особливо це впадає в очі саме після початку повномасштабного вторгнення, коли народилася ця ідея про створення монопольного інформаційного марафону, про про відсутність взагалі розуміння і фаху тих людей, які ще недавно керували цим міністерством, для мене свідчить той факт, що за підписом міністра тодішнього Ткаченка було направлено лист до компанії YouTube з вимогою пояснити, а чого це раптом у нас такі низькі рейтинги і перегляди. Так. Ну, позаяк і у вас, і у мене є власні YouTube-канали, хоча ми не є фахівцями в просуванні, в якихось там способах, алгоритмах, але я думаю, що будь-хто, хто має власний YouTube-канал з користувачів, чудово усвідомлює і розуміє, чому перегляди можуть бути низькими, а чому вони можуть бути популярними. І звертатись до електронної платформи, яка за своєю сутністю жодним чином не впливає на популярність, з подібним листом, мені здається, це просто свідчення повного невігластва і взагалі нерозуміння, хто ти, що ти, чим ти займаєшся, куди ти потрапив. Що стосується наших стосунків з нашими союзниками, Канада без жодного сумніву є нашим союзником. Вибачте, отой епізод, про який ви щойно розповідали, мабуть, ну, можливо, не всі наші глядачі знають, хто такий Яша Кедмі. Це бивший москвич, який свого часу емігрував в Росію, в Ізраїль. Там його титрують як там ледь не колишнього очільника Масада, хоча ніколи Кедмі не був ніяким очільником, ніколи в житті не працював в Масаді. Але останні роки ця людина живе в Москві, так само по декілька разів на тиждень з'являється на каналах Соловйова з Кабєєвою, розповідаючи про гнілий Запад, про імпотенцію НАТО, про необхідність ядерних ударів зі сторони Росії. Оцю цю хінею Яша Кедмі несе з величезним задоволенням. Ну і, мабуть, з певною винагородою для себе. Тому, коли от таких людей збирають в студії, в аудиторії, це дечому нагадує мені певні епізоди, сценарії, які розігрував той самий Соловйов чи та сама Скабєєва, запрошуючи до студії так званих представителів України. Угу. Пам'ятаєте, як це було? Там був такий недолугий якийсь Ковтун, якого в Україні ніхто не знав, а там всій Росії показувала цього придурка як от представитель України. Потім була така собі проросійська консерва Яніна Соколовська, так, яку, проти якої зараз порушили там справу за розжигання і дискредитацію і арестували квартиру в Москві. І такої публіки там на каналах було багато, їх використовували в якості зразка, на якому відпрацьовували тези про те, що
все хохлы тупые, все хохлы одноклеточные, все хохлы предатели. І от ми саме на цих ідіотах і відпрацьовували подібні тези. Взагалі прикривалось це все і доволі вдало. Свободою слова, у нас відкрита аудиторія, у нас відкритий мікрофон. От бачите, ми навіть представників України запрошуємо, навіть нациста Ковтуна ми запрошуємо. І приблизно от, такий самий сценарій, на жаль, відбувся з моєї точки зору на цій канадській радіостанції. Це дуже небезпечно, коли свобода слова, поняття свободи слова, підміняється і починає працювати відверта пропаганда. Коли фактично зводять студії однодумців, але які грають ролі. Один може грати роль захисника України, другий грати роль захисника позиції Росії. Але врешті-решт треба чітко усвідомлювати, що в той чи інший спосіб, можливо, не одразу, а покроково, поступово, але вони будуть впроваджувати в інформаційний простір прокремлівські наративи. Таких прикладів я можу навести сотні. Ну, наприклад, представник, як так би мовити, вболівальник України, він може сказати, ну, наприклад, кажу зараз, ну, да, мабуть, не варто було нам, українцям, наносити удари там, по руйнувати мирний кримський міст, або там псувати дах на будівлі Раді Федерації в Кремлі. Це цивільні об'єкти, це ми, мабуть, даремно робили. А паралельно той самий, умовно, Яша Кедмі буде розповідати, що хохли – це фашисти, нацисти, які от стріляють по мирним об'єктам, тому вони терористи. І жоден з них, ні перший, ні другий, не будуть розповідати про щоденні обстріли цивільних будівель, населених пунктів, про населені пункти, які взагалі знищені з обличчя української землі, їх не існує більше, які зроблені Росією. Про це ні перший, ні другий розповідати не будуть. Таким чином, через певний час буде домінувати яка точка зору? Російські голуби міра і українські нацисти-терористи, які здіваються над мирним русським населенням.